Тернопільщину знову замітає снігом. Станом на полудень 22 березня в області відбуксирували кілька автомобілів, які застрягли на узбіччі доріг. У Зборівському районі до 30 сіл вже немає доїзду, а на Львівській трасі утворився 4-кілометровий затор. Там розвернули фуру і рух усіх автомобілів припинився. Щоправда, ненадовго. За допомогою важкої техніки затор відразу ліквідували. Проте розвернута великовантажівка так і залишається стояти посеред дороги. Як пояснюють рятувальники, є загроза перекидання, тому її не будуть поки відтягувати. Складна ситуація на об'їзній дорозі Кременця. Там близько 50 фур стоять і проїзду цією трасою немає. Рятувальники просять водіїв звернути увагу і на об'їзну дорогу Кременця навіть не заїжджати. Державтоінспекція області своїм розпорядженням обмежила рух великовагового транспорту, а водіям та власникам легківок радять не виїжджати на дороги області. Синоптики попереджають про погіршення погоди близько 14-ї години дня. Поки що проблем з електропостачанням на Тернопільщині немає. А в селі Хмелівка Бучацького району рятувальники області розгортають для водіїв пункт обігріву та польову кухню. На сьогодні поступали повідомлення про утруднення руху та порушення руху автотранспорту через погіршення погодних умов. Так, сьогодні о 7:15 у селі Варваринці Теребовлянського району водій Volkswagen Transporter, житель Республіки Білорусь, не впоравшись з керуванням, з'їхав в кювет. Нашими бійцями була надана допомога частиною з Теребовлі, і вже через 2 години транспортний засіб було вивільнено. Крім того, є зараз 4-кілометровий затор побіля села Вільшанка на трасі Львівській. Через те, що фура перегородила дорогу, створено такий великий затор, власне, із фур. А легкові автомобілі через невеликий проміжок на трасі все-таки можуть в деякій мірі продовжувати свій рух. Зараз на території області в зв'язку з складними погодними умовами обмежений рух великовагового транспорту, а саме це тих автомобілів, які не мають протибуксуючих засобів. От, так як рух їхній на спусках та підйомах утруднений, для того, щоб запобігти заторам, значить, їх подальший рух обмежуємо і ставимо їх в місця, щоб вони не утруднювали рух іншим транспортним засобом. В таких складних погодних умовах порада до водіям утриматись від далеких поїздок своїми транспортними засобами для того, щоб уникнути дорожньо-транспортних пригод.